Із грозами, вітром, градом та шквалами. Початок серпня на Вінниччині обіцяє бути дощовим. За даними Українського гідрометеоцентру, погіршення погодних умов прогнозують вже від сьогодні. Та попри зливи, спека збережеться. Зважаючи на кліматичні примхи, лікарі радять людям з серцево-судинними захворюваннями частіше контролювати тиск. А синоптики – усім без винятку не забувати вдома парасольку. На цьому тижні на Вінниччину насувається циклон західу, це визови короткочасні дощі, може кожний день до кінця тижня. Температура спочатку 28-30 градусів тепла, але потім буде поступово знижуватися до 23-28, а в кінці тижня до 21-26 градусів тепла.